Новий порядок нарахування субсидій. Протягом зими український уряд прийняв дві постанови. Згідно з ними, різні верстви населення отримуватимуть субсидію різними шляхами. Тим, кому вона призначена до 1 січня, перші 4 місяці 2019-го видаватимуть компенсацію готівкою. Але є нюанси. Людям поважного віку гроші прийдуть разом із пенсією на картку чи Укрпоштою. А от мешканці допенсійного віку для цього мають щомісяця звертатися до відділення Ощадбанку. Найближчу виплату вони зможуть отримати з 12 березня. При собі необхідно мати ідентифікаційний код і паспорт. Решта громадян, що подавали заяви на субсидії після нового року, готівки не матимуть. Їхніми компенсаціями будуть опікуватися представники Ощадбанку. Він розподілятиме кошти між підприємствами, що надають комунальні послуги, а користувачам надсилатиме відповідне СМС-повідомлення. Обов'язковим є при подачі заяви та декларації з 1 січня наявність номеру телефону. Громадянин отримує повідомлення про те, за яку саме послугу і яку суму йому залишилось сплатити. Наприклад, 50 гривень за електропостачання, стільки, така-то сума за вивіз сміття і така-то сума за квартплату. Постає питання, а де ж, оскільки домоволодіння користується ще послугами газопостачання, наприклад, да, електропостачання, ну, або водопостачання, а тієї послуги в цій смс-ці немає. А це кажуть про те, що за зазначену послугу коштами державного бюджету у вигляді житлових субсидій сплачено в повному обсязі. Ті громадяни, яким призначили субсидії до 1 січня, у травні мусять подати новий пакет документів. Цього разу треба вказати номер телефону, куди Ощадбанк зможе надсилати СМС-повідомлення. Із травня місяця на всіх субсидіантів чекає єдиний порядок отримання компенсацій. Станом на 1 травня 2019 року буде з'ясовуватися з підприємствами-надавачами послуг, чи відсутня заборгованість сплати житлово-комунальних послуг. Тому що, якщо громадяни отримують готівкові кошти і не сплатять за використані житлово-комунальні послуги, в них буде відсутнє з 1 травня право на призначення житлової субсидії –